Весна на кінчику пера, торкнись і зазвучить віршами. Бо ж на дворі така пора, що грає барвами й піснями. Бо ж на дворі така весна, що не писати гріх, та й годі. Привітна, трепетна, ясна, а стільки радісних мелодій, що як їх в серці розмістить, вони з душі у простір рвуться, в піднесення щасливу мить віршами на папір кладуться. І скільки б не було вам літ, а як весна йде до краю, то серце проситься в політ. Ви вірші пишете, я знаю.